Добрий день, шановні телеглядачі. Коли ми звертаємося до Святого Письма, ми беремо до своїх рук Біблію, починаємо читати, ми розуміємо про те, що Святе Письмо – це в першу чергу історія. Історія певного людського суспільства, певного людського роду, ізраїльського народу. Але інформації історичної, не тільки історичної, наскільки багато, що людині важко виділити головне від другорядного. Ми беремо до рук Біблію, бачимо, що вона розподіляється на Старий і Новий Заповіт. Тобто ми бачимо певний розподіл. Я думаю, для нас, як для християн, дуже важливо розуміти, а що ж Біблію об'єднує. А я думаю, навіть краще сказати, хто її об'єднує. Якщо говорити про те, яка із частин Біблії для нас важливіша, то з певним розумінням можна сказати, що це Новий Заповіт. Новий Заповіт розпочинається розповіддю про народження Христа Спасителя у цей світ. Тому що це головна фігура, про яку говорить новозавітне благовіствування. І це, звичайно, та фігура, яка об'єднує і Старий, і Новий Заповіт, об'єднує Біблію саме постать Христа Спасителя. Він у повіствуванні найголовніший. Цікаво те, що кожна із світових релігій, вона мала певного свого засновника. Але у цьому сенсі постать Христа унікальна, оскільки в Біблії, особливо в Новому Заповіті, важлива не скільки його проповідь, а скільки його персональна жертва, тобто той подвиг, який він звершив на протязі всього свого життя, який розпочався після народження у Віфлеємі і закінчився розп'яттям на Голгофі, а також воскресінням і вознесінням на небо. Коли ми беремо до рук Євангелія, ми бачимо його вчення, ми читаємо про притчі Христа. Але якщо ми візьмемо, наприклад, Старий Заповіт, то ми маємо змогу бачити про те, що ті ж самі чесноти, про ті ж самі цінності говорили і старозаповітні пророки. Сам Христос свідчить про те, що Він нічого не нарушить у старозаповітному законі, але Він наповняє його певним сенсом. Однак навіть не це є найголовнішим у Євангелії. Найголовніша – це його жертва. Ми з вами знаємо, що кожна релігія, вона намагається вирішити питання сенсу людського буття. Розуміючи про те, що життя людини просто не може закінчуватися або обмежуватися цим світом, кожна релігія, вона намагається дати людині певну надію на життя іншої категорії, на життя вічне. Кожна релігія вирішує це по-своєму. Звичайно, це питання одне із головних і у християнстві. І от його вирішення, воно напряму зв'язано якраз із постаттю Христа. Скільки б ми не говорили про його важливе вчення, про те, що сказано ним було дуже багато речей, ми знаємо, що ті ж самі речі говорили і інші проповідники, засновники інших релігій. І я думаю, якщо б люди жили, хоч виконуючи невелику частку із сказаного цими всіми людьми, то наш світ виглядав би зовсім інакше. Але Христос прийшов у цей світ не просто як законоучитель, не просто як проповідник певних чеснот або певного способу життя. Він прийшов у цей світ, будучи Богом. І його головна задача полягала в тому, щоб надати людині можливість вічного життя, не відділяючи себе від людини, а навпаки, максимально наближуючись до неї. У тому світі і у тих реаліях, у яких народилося християнство, ніхто навіть і гадки не міг думати про те, що можливий такий факт – народження Бога у природі людини. Ті релігії, які існували до християнства, вони завжди намагалися показати відмінність Бога і людини, показати таку велику прірву
між Богом і людиною. Боги або Бог, вони існують у своєму світі, який позбавлений, на відміну від нашого з вами, в першу чергу від страждань. Вони живуть у світі, який позбавлений від смерті. Вони живуть вічно і вони перебувають у своєму блаженстві. Люди проживають у зовсім інших умовах, і це блаженство часто для них лише мріє. І боги із вершини своєї гори, чи то древньогрецькі, чи древньоримські, чи божества Близького Сходу, вони іноді лише навчають людину, як потрібно поводити себе у цьому світі. Ми не можемо сказати, що вони навчають поганому. Але вони ніколи не прийдуть у цей світ заради того, щоб врятувати людину особисто. Святе Євангеліє говорить про те, що Христос Спаситель – це Бог, який став людиною, повноцінною людиною, з усіма нашими скорботами, з усіма нашими тілесними болями, з усім тим стражданням, яке характерно нашому з вами життю. Розумієте, саме в цьому унікальність постаті Христової. Він не відділяє себе від людини. Біблія говорить про те, що Господь є творець людини, творець усього світу. І про те, що Він є творець, який творить людину схожу на себе. Але Він не просто творець, Він іще її спаситель. Він приходить у світ людський, який, незважаючи на оці такі підвищені і дуже важливі вчення про добро, про те, як люди повинні відноситись одне до одного, до інших народів, до самих близьких. Але ми знаємо, що світ увесь час переповняло зло. І Христос, не відділяючи себе від людей, приходить у цей світ заради того, щоб врятувати людину від того гріха, яким завжди переповнений наш світ, у яку б епоху, який би історичний зріз ми з вами не проводили. Євангеліє говорить про те, що по собі Христос був абсолютно безгрішним. І тут ми з вами бачимо такий дуже важливий принцип. Коли людину, переповнену добром, яка не робить нічого поганого, помістити у наш з вами світ, то цей світ починає її відторгати від себе. Тому що, на жаль, ми живемо трошки в інший спосіб. Лукавство, обман, зрада – це ті речі, з якими ми стикаємося кожен день у своєму житті. І коли приходить людина, яка починає творити добро, оточуючий світ поступово починає її від себе відштовхувати. Він не може її сприймати нормально. У цьому сенсі історія життя Христа Спасителя у нашому світі абсолютно природня. Будучи безгрішним, він поступово виростає в цьому світі, він на своєму досвіді відчуває всі ті проблеми, які характерні нам з вами. І поступово такий спосіб життя приводить його на найголовніше місто, на Голгофу. Тому що оця жертва, яку він приносить, вона абсолютно логічна в умовах нашого світу, коли зло виштовхує від себе добро. Звичайно, ми можемо говорити про те, що Бог, будучи всемогутнім, просто міг би певним чином змінити хід історії. Тобто звільнити людину якимсь особливим способом, якимсь просто чудесним методом від того гріха, який панує в людині. Але він нічого цього не робить. Він не порушує причинно-послідовного зв'язку. Він не порушує хід історії. Він просто стає людиною, проживає певний відрізок свого життя і приходить в те місто, в яке по-іншому, будучи чесним, добрим, просто неможливо не прийти. І це місто Голгофа. Тому ми говоримо про те, що жертва Христова – це найголовніший момент історії людського суспільства, людства загалом. Оскільки на Голгофі добро, яке страждає незаслужено, воно перемагає зло і воно перемагає навіть саму смерть. Тому і Воскресіння Христове, як перемога життя над смертю, як перемога добра над злом – це найголовніше християнське свято.
І це не лише свято, яке ми маємо змогу святкувати кожен рік, а це певна реальність, до якої призвана кожна людина. Тому що, звершуючи своє особисте добро у цьому світі, ми з вами практично знаємо, що дуже легко прийти на свою персональну Голгофу у образному смислі цього слова. Кожна людина, яка починає жити чесно, вона починає страждати, тому що оточуюче зло її не сприймає, воно її починає виштовхувати, як колись виштовхувало Христа. Але зараз ми з вами, сходячи на свою Голгофу, якщо ми, звичайно, цього захочемо, забажаємо, то ми вже будемо там не одні. Тому що там буде Господь, який уже раніше прийшов туди від нас, і який дає нам з вами змогу вічного життя. Тому бажаю всім нам, шановні телеглядачі, щоб ми мали з вами змогу зрозуміти Христа, але це можна буде зробити тільки тоді, коли ми з вами полюбимо Його.